Вітаю, в ефірі телеканал «Відкритий». Сьогодні ми обговорюємо реакцію міжнародного співтовариства на вторгнення Російської Федерації до України. У нас в гостях політичний експерт Руслан Ключник. Руслане, я радий вітати вас у нашій студії. Вже майже третій тиждень війни, вже пройшло 19 днів з моменту вторгнення Російської Федерації на територію України. От я хотів би почати говорити зараз не про міжнародну реакцію, а все-таки про масштаби цієї, як вони називають Росію, спецоперації. Ну, ми реально бачимо, що це фактично війна, яка торкнулася в тому числі і нашого міста. На тому тижні були бомбардування цивільного об'єкту. Один з об'єктів був знищений, це будівля. Власне, от я хотів би у вас питати, як ви оцінюєте взагалі масштаб цієї війни? Чи можна її вже порівнювати із тим, що було 80 років тому, тобто із Другою світовою війною? Вітаю, Андрію, вітаю, шановні телеглядачі. Дуже цікаве питання, дуже таке воно неоднозначне, але спробую. Дійсно, Європа такого не знала 80 років майже, ну 77. Тобто після 45-го року подій такого масштабу в європейській частині світу не було. Були, звичайно, кіпрський конфлікт був між Туреччиною та Грецією. 73-й рік. Були події у Югославії та колишній Югославії, 90-ті роки, початок 2000-х років. Але все це були більш такі локальні події, які... Ну, можливо, про Югославію можна ще додати, що була операція НАТО у 99-му році, але тим не менше, протягом 90-х років це був в основному такий внутрішній конфлікт на території колишньої Югославії, хоча там кілька країн було задіяно, Хорватія, Сербія і інші. Так, і, до речі, ну і Косово, але справа в тім, що бомбардування НАТО, до речі, от вона, там тільки бомбардування, власне, були, там не було наземної операції, наскільки я знаю. Тобто бомбардування, так і називається воно, бомбардування НАТО натівськими військами Югославії. Якщо брати там Придністров'я, але Придністров'я там 92-й рік все почалося і закінчилося, власне, за кілька місяців. Тобто таких подій... Хоча статус невизначеності лишається до сьогоднішнього дня, але тим не менше, сам військові дії йшли не дуже довго тоді. Військові дії наприкінці літа 92-го року вже закінчилися там. І, до речі, от дійсно, чи можна порівняти з Другою світовою? Не можна, тому що Друга світова, ну, по-перше, це глобальний конфлікт, а по-друге, там все-таки були такі дуже серйозні руйнування і використання, у тому числі, килимових бомбардувань, тобто міста просто знищувалися, так як знищили, наприклад, Ковентрі, так як знищили Сталінград, так як знищили багато інших міст, той самий Берлін, Дрезден, Токіо, багато інших міст. Це вже 45-й рік. Так, 45-й. І, ну, власне, в 44-45-му були такі наймасовіші бомбардування, вже килимові бомбардування німецьких та японських міст. З іншого боку, чому не може це вважатися, от порівнюватися з Другою світовою війною? Тому що є, власне, офіційно лише дві країни, які воюють. Це Україна та Росія, які сторони конфлікту. Звичайно, є Білорусь, яка чи воює, чи ні, там дуже спірний статус. Ну, територія, тому, що... те, що використовується, в цьому ні у кого нема свого. Територія використовується, з території вилітають ракети, літаки, виходить жива сила противника, танки. Але є досить дискусійне питання, чи є дійсно громадяни Білорусі серед людей у російській військовій формі. Тому що ми розуміємо, що, ну, їх там нет, ми пам'ятаємо, що з 2014-го ще їх там нет. Але все одно... В 2015-му вже сказав, що вони там є. Так, тому... Вони там були, точніше, у 2014-му Так, році. Тому можливо, що білоруси там є. Просто поки що невигідно пану Лукашенко це визнавати. Тобто це питання, знову таки, гібридна війна. Війна, коли багато чого не визнає. Наприклад, той самий Гітлер там, чи Сталін, вони, чи Черчилль, вони визнавали те, що вони робили. Тобто вони це робили відкрито під своїм прапором. А зараз дуже багато речей робиться під чужим прапором, робляться різні провокації, дуже багато інформаційних дезінформацій. І це також, це війна 21-го століття. Тому так, треба сказати, що підсумовуючи, так, Європа 77 років такого не бачила.
Так, ну, Руслан, ви сказали, що, в принципі, не можна порівнювати наші події із подіями Другої світової війни. Ну, у будь-якому випадку такі порівняння шкутильгають, як не можна порівнювати, скажімо, Першу світову і Другу світову. Так, різний характер конфлікту. Так, так. І пройшло тоді 20 років між війнами, зараз пройшло вже майже 80 років. Нові технології, нові гравці, багато чого іншого, тим не менше. Коли ми говоримо про ту чи іншу війну, про той чи інший військовий конфлікт, ми говоримо про коаліції. Якщо згадати ту ж Другу світову, з якою ви сказали. Антигітлерівська, да. Так, була спочатку антикомінтернівський пакт, нацистська Німеччина, фашистська Італія, Японія. Вісь, так звана. Так, так. Потім це антигітлерівська коаліція. Якщо говорити про коаліції, які от є зараз, чи вдалося Україні створити антипутінську вже коаліцію станом на 2022 рік? Можна сказати, що змогли створити квазі-коаліцію. Повністю про коаліцію я би не сказав, тому що коаліція, на мій погляд, передбачає активне ведення бойових дій коаліцією. Зараз бойові дії веде лише Україна. Але є квазі-коаліція, тому що є країни, які однозначно висловлюють, не просто висловлюють свою підтримку, а надають допомогу, в тому числі летальною зброєю. Це країни НАТО, всі, блок НАТО взагалі, так? Це Австралія. Це Фінляндія і це деякі інші країни. Тобто, можна сказати, що кілька десятків країн активно допомагають Україні боротися от в даному конфлікті. Тому, можна сказати, квазі-коаліція є. Крім того, багато країн, які навіть не надають летальну зброю, вони приймають біженців, вони висловлюють дипломатичну підтримку. Вони, наприклад, з цих країн приїжджають іноземні добровольці. А ми знаємо, що такі речі дуже складні з точки зору міжнародного права, і ці добровольці можуть, в принципі, мати проблеми з законом потім у своїх країнах. Тому те, що їх країни не заперечували проти відправки добровольців, це вже також певний прогрес нашої дипломатії. Також гуманітарна допомога в дуже значних обсягах. Тобто, так, ну і якщо говорити про підтримку, ну це ми говорили в основному підтримку з боку країн, а є ще підтримка з боку і компаній, і міжнародних організацій, і окремих осіб, які є лідерами думок. Наприклад, той самий Пол Маккартні, чи Мадонна, чи Принц Гаррі. Це люди, які мають вагу в сучасній, в тому числі, політиці. Так, слід сказати, що англійська королівська родина, от Принц Гаррі, зокрема, зазвичай не висловлюється стосовно політичних тем. Все-таки британська монархія має певну специфіку. Нейтралітет там певний вони тримають. Але зараз, так навіть Швейцарія вже, ми бачили, що Швейцарія вла невеликі, але санкції. Це вони зробили, ну, чи не вперше взагалі в історії свого нейтралітету. Тому, а нейтралітет у них 200 років. Тому можна сказати, що певні зрушення в міжнародній політиці завдяки цьому конфлікту, чи через цей конфлікт, вже відбулися, і світ після цього конфлікту вже повністю таким не буде. Тобто вже деякий баланс змістився. Ну і, звичайно, потрібно сказати, що підтримка мас-медіа, ми бачимо, що на шпальтах газет, якщо брати європейські медіа, латиноамериканські, азійські медіа, то я сьогодні вранці переглядав індійську пресу, сайти індійські, переглядав Аргентину, переглядав Велику Британію. Всюди на заголовних сторінках сайтів тематика українська, передусім українська. Тому, ну, можливо, це і не позитив, краще б цього не було, краще б про нас не говорили, але тим не менше така ситуація є. Ми знаходимося фактично всередині цього історичного процесу, який відбувається у нас на очах. Руслане, от я хотів поговорити, якщо ми говоримо про міжнародну політику, про економічний аспект її, от зокрема про санкції. Які були введені санкції, починаючи з 2014 року, як це було відозмінено уже зараз, коли Росія перейшла до широкомасштабного конфлікту, тобто із півночі, зі сходу, з півдня на нашу країну? Ну, потрібно сказати, що санкції в 2014 році – це були, скажімо так, демоверсія. Ну, були введені санкції проти певних компаній, проти певних осіб, які пов'язані з анексією Криму, потім які пов'язані з вторгненням на територію Донецької і Луганської областей, тобто підтримка сепаратистів ДНР, ЛНР.
Але ці санкції, вони істотно економіку Росії не підірвали. Тобто російські компанії все одно продовжували там через білоруських посередників, через якихось там, через якісь офшори все одно торгувати. Тобто санкціями серйозними це назвати не можна. Ну так, ми пам'ятаємо ці всі історії про білоруський пармезан, да. Креветки. Це було, скажімо так, вистава така. Це вистава для того, щоб показати, що ми щось робимо. А от тепер було вже серйозно. Тепер вже квіточки закінчилися, а почалися ягідки. І тут треба також казати про два кроки. Перший крок – це був, коли Путін визнав незалежність так званих ДНР-ЛНР 22 лютого. Було введено перший пакет санкцій, а другий, третій, четвертий і так далі, далі буде. Введено було вже після 24 лютого, після початку широкомасштабної війни проти України. І тут можна перелічувати, це вистачить на окрему передачу. Це і закрите небо для російських літаків цивільної авіації. Тобто Європа, Північна Америка і ще деякі країни закрили простір для цивільної авіації. Літайте в Північну Корею. Обмежено було розрахунки в доларах, єнах, євро, ну в іншій такій цивілізованій валюті. Було заморожено активи Путіна та його оточення, ну і олігархів та чиновників. Ми розуміємо, що російська система, вона ґрунтується на такій зв'язці олігархів та силовиків. Тобто там великий бізнес плюс велика сила, і от воно один одного підтримує. Звідси, власне, і конфіскація майна олігархів, цих яхт, цих віл, тому що це на цьому тримається в тому числі режим Путіна. Тому що ми розуміємо, що без олігархів, без лояльних до нього олігархів, а там тільки лояльні залишилися зараз. Хоча там були вислови, от я пам'ятаю на початку. Дерипаска навіть. Дерипаска, так. Дерипаска, ну це тому, що він не приймав вже рішення стосовно війни, а зараз він постраждав нещасний. Тому він і висловлюється, тому що він же підсанкційний, і він не хоче втрачати бізнес. І в Україні в нього кар'єр, там, здається, якийсь був у Сумській, здається, області. Ну, про це я не скажу, не пам'ятаю. І дійсно Дерипаска, і Фрідман, до речі, закликав також до миру, тому що Альфа-банк, він є одним з власників. Тому... Ну, хоча група Альфа, вона так була зазвичай опозиційною до Путіна, в певні роки можемо згадати того ж Авіна Петера, який з ним пов'язаний, це перший уряд Гайдара ще 91-й. Це реформатори, да. Це... Так, так. Також обмеження видачі віз. Деякі країни повністю заборонили видачу віз росіянам, наприклад, Чехія. Деякі країни істотно обмежили кількість категорій громадян, які можуть отримувати зараз візи країн Європи. Ми знаємо, що у Росії з Європою, з Євросоюзом візовий режим. Платіжні системи. Платіжні системи, віза, MasterCard, картки, які випущені в Росії, не працюють за кордоном, картки, які випущені за кордоном, не працюють в Росії. Система SWIFT. Деякі російські банки вже відключені від SWIFT, але треба сказати, не всі. Тобто, в принципі, обійти ще можна. Ну, будемо дивитися, що там вони вигадають далі. Але в принципі, ну є ще певний коридор там для SWIFT є. Заморожено половину активів Центробанку російського. Це та половина, яка знаходиться в країні Великої Сімки. G7. А до речі, от Велика Сімка, вона ж була Великою Вісімкою. До 2014 року це була Велика Вісімка. І от одна з санкцій проти Росії – це виключення її з Великої Вісімки. Перетворення її на Велику Сімку. Це саме 2014 рік. Mm-hmm. Ну, зараз, звичайно, тим паче Велика Сімка вводить санкції. Також, ну, про конфіскацію ми сказали. Нещодавно, вчора було, наприклад, була новина, що Американська асоціація, яка займається акредитацією вузів, називається вона AACSB, вона відкликала акредитацію всіх російських вузів, які вона колись акредитувала. Тобто дипломи цих вузів, ну, їх статус знижується в світі. Ну, тобто ми, до речі, знаємо, якщо говоримо про вузи, що була також з іншого боку заява ректорів російських 700 вузів. 700 ректорів заявили так. Про підтримку так званої спецоперації. В тому числі, як це не дивно, і ректор Московського державного університету імені Ломоносова. Садовничий. До речі, уродженець України. А це не дивно, тому що... До речі, якщо я не пам'ятаю, треба уточнити, він чи лишається, чи ні, почесним професором нашого університету. А він є почесним... Взагалі, оці російські ректори, вони є почесним професорами цілої низки українських академій, університетів, тому що їм це надавали, коли вони приїжджали кудись в якийсь вуз український, в Київ, Харків, Дніпро, їм давали оці почесні звання. Тому, в принципі, тепер кожен вуз повинен дещо подивитися
дивитися на те, хто у них почесний професор, і чи немає там когось, хто висловлювався проти України. Садовничий це не дивує, тому що МГУ, Московський державний університет, це одна з опор власне режиму, тому безперечно він буде лояльним або він не буде ректором. Тому зрозуміло. Також Росію було не допущено до Паралімпійських ігор, які от завершилися. Росію не допущено до чемпіонату світу і чемпіонату Європи з футболу і з низки інших видів спорту. Росію було виключено з Євробачення. Ну, якщо говорити точніше, з European Broadcast Union, це європейська, як перекласти на українську, мовна спілка. І спілка з радіо та телебачення, її було звідти виключено на днях. І заборонено брати участь відповідно в пісенному конкурсі, який проводиться спілка. Також низка компаній. І от є санкції, наприклад, з боку держав, з міжнародних організацій, а є санкції з боку компаній. І така компанія, як DHL, наприклад, чи компанія Maersk, це компанії, які займаються доставкою, вони припинили роботу з Росією. А ми знаємо, що таке доставка. Це і контейнеровози, це і посилки, це все. Тому деякі речі просто тепер фізично буде важко доставити, тому що деякі компанії, зокрема китайські, працюють тільки з контейнеровозами, так? Вони ж не літаками доставляють в основному. Так? Також це компанія там, General Electric, це компанія Disney, це компанія Netflix. Ну, багато-багато компаній, їх можна перелічувати. Але от я хотів зупинитися на одній компанії, це McDonald's. Це певно, ну, на наших теренах, вітчизняних, пострадянських теренах, це такий символ глобалізації, вестернізації, колективного капіталізму, свободи, колективного заходу, що от були оці радянські заклади харчування, а от з'явився Макдональдс, де всі привітні, де всі посміхаються, де все смачно і по-західному. І коли в 90-му році в Москві відкрили перший Макдональдс, там була така черга, що вона була там на кілька десятків тисяч людей, чи невідомо скільки. А і це, до речі, цей Макдональдс, здається, він знаходився на площі Пушкінській. Він тривалий час був найвідвідуванішим в світі Макдональдсом, тому що Москва ж це величезне місто. І тепер оцей Макдональдс закривався власне через 32 роки. І показувало також фото, також черги. От тоді Росія вітала західні цінності. Ну, Макдональдс був таким уособленням західних цінностей, а тепер вона прощалася з цією компанією, яка, ну, і якщо відійти від... До речі, якщо говорити про картинки, от буквально вчора було поширено фото про те, як син відомого російського художника Нікаса Сафронова Лука прикував себе до Макдональдсу, і слід додати, ну, не будемо сміятися, да, над певними проблемами зі здоров'ям, але людина важить фактично 300 кілограмів, і таку акцію, такий одиночний пікет, можна сказати, він вчинив. До речі, сам Сафронов був у нас у Дніпрі у 13-му році, зрозуміло, зараз вже йому важче буде сюди приїхати. І чи потрібно це, чи ні? Так, ну, компанії, які виробляють, наприклад, комп'ютерну техніку, автомобілі, також вони оголосили про припинення роботи з Російською Федерацією, що не може не призвести до певного погіршення ситуації в країні, тому що, по-перше, це робочі місця. Тобто люди працювали на цих компаніях, зараз вони мусять шукати іншу роботу. По-друге, це дефіцит, тому що люди звикли до певних торгових марок. Люди звикли їздити на певних машинах, купувати певний одяг, переглядати певні фільми і так далі. Зараз вони цього позбавлені, принаймні легально. Далі це ціни, звичайно, будуть зростати на те, що ще залишилося. Ну, це чисто економічні, макроекономічні проблеми. Ну і також деякі з цих продуктів були, скажімо так, ознакою престижу, тому що споживання заради споживання, і це було досить престижно вдягати одяг певної марки і так далі. Зараз, знов-таки, це буде ускладнено для росіян, тому що, власне, і французький одяг, умовно кажучи, ти не купиш в Волгограді, і в Париж ти не подорожуєш так просто, тому що там закрили віз. Тому це певна ізоляція Російської Федерації буде, але, знов-таки, все більше людей зараз ми бачимо, що в Росії принаймні розуміють, чому це, і навіть протестують, виходять на протести.
Руслане, ми з вами говорили стосовно коаліції, зокрема, говорили про ті країни, які підтримують нашу державу. А от все-таки, ну ми знаємо і бачимо по тих голосуваннях, які є в Організації Об'єднаних Націй, є інша сторона медалі, є певні країни, які підтримують позицію Російської Федерації, тобто позицію війни, можна так сказати. Це в основному диктаторські режими, але от тим не менше, хто ці країни, чому у них така позиція? Ну, завдяки цьому конфлікту, принаймні, наша українська спільнота дізналася, де знаходиться Еритрея. Тому що Еритрея – це один, як виявилося, з таких прихильників Росії. Вони завжди голосують. В одному з голосувань навіть голосували одночасно тільки Росія і Еритрея. Всі інші голосували за іншу опцію, а проти голосували, здається, тільки Росія та Еритрея. Тобто це також країна, яка дуже диктаторська. Це країна, яка відома тим, що в них свобода преси нижче, ніж у Північній Кореї. Ну, тобто, зрозуміло. Ці країни, значить, ну, різний набір країн є, які голосують в ООН і в інших організаціях на підтримку Росії або проти України, але можна узагальнити так. Сирія. Відданий союзник Путіна Башар Асад, який лише за допомогою Путіна взагалі знаходиться при владі, перебуває. Тому що інакше він би владу цю втратив ще в 11-му році, коли там була арабська весна. Північна Корея. Кім Чен Ын. Тут зрозуміло, йому потрібна міжнародна підтримка, і підтримку він цю отримує знов-таки від диктаторів. Від Росії, від Китаю, від Ірану, ну, тобто від тих, хто його підтримує. Хоча слід сказати, коли був президентом Трамп у Сполучених Штатах, тобто до 2021 року, були намагання так налагодити діалог, в тому числі з Південною Кореєю, зі Сполученими Штатами, і наче були просування якісь у цьому напрямку, але тим не менше зараз вони зійшли на нівець фактично. Звичайно. Іран, до речі. Іран, як правило, не голосує в ООН таким чином, але Іран, наскільки я читав один з іранських сайтів, вони звинувачують НАТО в тому, що НАТО організувало в Україні державний переворот 2014 року, вони це називають так Революцію Гідності, і що НАТО підтримує нелегітимний уряд України. Це от позиція Ірану. Схожа позиція, до речі, у Венесуели. Венесуела відкрито підтримує Росію. І, до речі, дуже неоднозначна позиція у Китаю. З одного боку, Китай дотримується ніби нейтралітету. З іншого боку, я от сьогодні вранці, готуючись до нашого ефіру, відкрив сайт агенції Сіньхуа. Це державна інформаційна агенція Китаю, а там будь-яка інформаційна агенція, будь-який сайт, він повинен відбивати лінію партії, тому що це комуністична країна. І от вони говорять там про... Хоча вибачаюся, я вас переб'ю, да, от є такий вираз стосовно Китаю, капіталізм під керівництвом комуністичної партії. Так, капіталізм там є, але все, що стосується політики, в тому числі зовнішнього коментування цієї політики, там все жорстко дуже цензурується. Тобто ти там не можеш говорити все, що ти хочеш. І тому ті дані, які я там побачив, це, я так розумію, що офіційна позиція, власне, китайського керівництва. І от на одній зі сторінок написано, ну, є фотографії, показано містечко Анадоль, це на Донбасі, я, чесно кажучи, не знав про таке містечко чи село, яке зараз було, власне, зайнято, кілька днів тому було зайнято Росією, військами Росії. І там без серйозних коментарів написано, що Донецьк, не написано Україна, написано там Анадоль, Донецьк, роздача гуманітарної допомоги. І там демонструються автомобілі з літерою Z. Ми розуміємо, кому вони належать, Російській Федерації. Так? Ми бачимо там росіян в формі, які роздають гуманітарку. І підписано роздача гуманітарної допомоги. Ну, зрозуміло, що, наприклад, в Америці чи у Франції такого жоден сайт би не опублікував. Написали би, що там дійсно, що окупанти намагаються створити таку картинку, але от китайці просто без жодної іронії вони пишуть, що це роздача гуманітарної допомоги. А те, що там власне росіяни зображені, ну це ми розуміємо за їх формою і за їх цією літерою Z.
Тому дійсно Китай з одного боку нейтральний, з іншого боку він скоріше схиляється до наративів Росії і до позиції Росії. При цьому він пропонував і посередництво, але от нещодавно пройшла інформація, що до Китаю Росія зверталася за допомогою стосовно зброї. І ну, цю інформацію будуть перевіряти, але Китай вже сказав, що нічого такого не було. Але цю інформацію поширило, здається, видання Financial Times. Ну, будемо дивитися, але те, що Китай, власне, скоріше знаходиться в пулі проросійських країн, ніж проукраїнських, це зрозуміло. Ну і, наприклад, такі країни, як Індія та Ізраїль, вони чітко дотримуються нейтралітету і намагаються в жоден бік не схилятися. Так, Руслан, не так багато часу у нас лишається. Я хотів торкнутися на сам кінець нашої передачі теми переговорів. От сьогодні у нас стартував четвертий раунд. От не знаю, ми зараз в ефірі, чи завершився він чи ні, у дистанційному такому режимі. Відео, от, так, переговори, вони взагалі як ведуться, про що вони, які їх перспективи? Ну, про нинішній четвертий раунд ми можемо поговорити вже, коли він завершиться, коли будуть певні заяви учасників. Стосовно третього раунду, ми можемо сказати, що серйозних зрушень не було, тому що єдине, про що реально домовилися, то це про гуманітарні коридори, але ми бачимо, що частина з них все-таки не спрацювала. Але частина спрацювала, частина ні. Тому треба... першу чергу слід згадати, мабуть, про Маріуполь, коли ми говоримо про ті коридори, які фактично обстрілюються і нема можливості людям виїхати. Так, тому що люди стали заручниками бойових дій. І я думаю, що власне переговори в будь-якому випадку потрібні, тому що потрібно припиняти власне цю війну, і треба вирішувати все мирним шляхом. Але будемо сподіватися, що така позиція буде не тільки у нашої сторони, але така позиція буде і у російської сторони. І якщо росіяни і українці зможуть все-таки зійтися принаймні на тому, що потрібно припинити вогонь і домовлятися вже без канонади про ті поступки, на які кожна країна має піти, то я думаю, що це буде конструктивно, тому що життя кожної людини – це велика цінність відповідно до всіх документів. Ну, будемо сподіватися, що поступок з української сторони не буде, те, що стосується наших людей, наших територій. Тим не менше, от перед тим, як перед переговорами сьогоднішніми, радник голови Офісу Президента Михайло Подоляк записав коротке відео, де сказав, що однією з вимог є відведення російських військ. От буквально хвилина у нас лишається. З вашої точки зору, наскільки реальний такий сценарій на сьогодні? Звичайно, це потрібно, тому що російські війська знаходяться на території України, Україна окупована. Зараз частина території України окупована, і Україна має контролювати всю свою територію відповідно до тих кордонів, які міжнародно визнані. Але з іншого боку, ми повинні розуміти, що Росія може тягнути час з відведенням військ. Росія може якісь робити там диверсії, руйнувати щось на тих територіях, де вона перебуває, брати людей у заручники. Тому потрібно наполягати на виведенні військ, але треба розуміти, що це буде не так просто, як нам би хотілося. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з політичним експертом Русланом Ключником. На все добре.